приехал, скажите, вы приехали в Херсон, у вас большая группа футболистов основных не принимала участие в матче, не принимала участие в матче лучший бомбардир второй лиги. Очевидно, это сказалось на матче. И вот прокомментируйте вообще поединок с вашей точки зрения. И второй вопрос, что это прижимает, как вопрос в Айвазе. Ну, мы столкнулися з такою проблемою, що у нас 5 ведучих футболістів не могли зіграти сьогодні і не приїхали в Херсон. Ну, саме основна проблема була, що п'ять кращих футболістів ліги. І є лідер нашої команди, і одразу було видно, що його не вистачало на футбольному полі. Але я хотів сказати друге, що в нас, крім цих футболістів, у нас є 15 футболістів, з яких ми приїхали. Мене дуже багато футболістів розочарували нашої команди. Відношенням до самої ігри. Більшість футболістів було молоді, перспективні, талантливі. Я кажу, вони ще діти, бо хлопчик у нас грав нападаючи 99-го року, на заміну вийшов 98-го року футболіст. Але в них нема поки тої злості спортивної, характера, і це мене дуже розочаровує. Те, що ще й травму отримав футболіст, не знаю, забрала швидка, ну там схоже, що може бути перелом ноги. Зараз ми перезвоним, там поїхали наші представники до лікарні і будемо знати вже остаточно, що з ним сталося. Але в цілому ми от руки не опускаємо. Кажу, треба вміти програвати. Хотів би поздоровити команду суперника, сподобалась мені команда. Стараються, хлопці, є в них теж свої лідери. Ми на передматчевій установці акцентував увагу на наших, на ваших лідерів. Хлопці слухали, але, напевно, я не дослухався до них і вони не зрозуміли, що від них хочуть. Але треба і це пережити, я кажу. У нас молода команда, яка складена тільки з місцевих футболістів. Ми нікого не запрошуємо і не збираємося запрошувати. Ми збираємося виховувати нашу молодь, що в міста, що в області, і ми над цим працюємо. Попри те, що у вас не було сьогодні лідера, за рахунок чого ви хотіли здобути успішний результат? На що робили ставку? Хотіли здобути результату за рахунок бажання. За рахунок бажання, боротьби, підборів. Але не вийшло. Не вийшло, кажу, молоді футболісти, вони ще не мають того характеру, який повинен бути на футбольному полі. Швидкий гол вплинув сильно на це? Я думаю, що вплинув швидкий гол. Хоча рахунок не поєрімо, могли пропустити більше. Можна сказати дякую нашому воротарю, він повиручав, бо наші захисники спали на футбольному полі, так можна сказати. Ну, я кажу, ми зробимо висновки і будемо знати, на кого надіятися, на кого не можна надіятися. Тарас Васильович, у нас наступний матч також командою з Херсонщини. У нас такий календар, давайте роз'їзди впливають на можливість команди підтримувати. Ну вони, я кажу, дуже серйозно впливають, бо у нас, що не виїзд, то 900 тисяч кілометрів. Поки доїдемо, поки приїдемо, були ті ігри, що на п'ятий день грали, тому по дві тренувальні між іграми тренувалися. Це замало, щоб відновилися футболісти і треба і грати. А по-друге, наші футболісти, я кажу, вони ще ніде не грали, у них нема цієї системи. Поїхали 1000 кілометрів, ніч не спали, приїхали і грають. Це сказується на наших футболістах. Ви самі бачили в наші домашні матчі. Хтось слідкує, були такі моменти, що ми в другому таймі зупинялися, фізично не вистачало нас. Но ці переїзди і дають своє. Може, як ви можете прокоментувати суддівство на цьому матчі? Ну, скажу чесно, його і не хочеться коментувати, бо тому що такі судді. Вони судять, що в нашу сторону помиляється, що в їхню сторону помиляється. Просто обідно, що вони повинні цінити той труд тренерів, футболістів, які тренуються, своє здоров'я роблять. А вони прийшли три рази з висловлення не в ту сторону. І все, і на тому закінчили. Тут нема що коментувати. У нас просто рівень, який є на даний момент, що суддівського корпусу, що в команд дуже низько впав, порівняно, ну, візьмемо років 10, напевне, назад. І футбол був цікавіший, і команди були цікавіші, і суддівство було більш кваліфіковане. Але тут в мене претензій до судді немає ніяких. Нема ніяких.
Як вміє, так і суть, отак я вам скажу, розумієте, тут нічого не знаєте. Є помилки, хотілося краще, щоб... Нехай вже хоч одна сторона обіжається, то і обіжається і команда господарів, команда гостей. Неправильні рішення. Дають пінальти, там піднімають поза грою. Ну ми подивимося там в цей момент, це таке спорити. Ну, суддя прийняв рішення, то вже ти нічого не поміняєш. Я такий, що якраз до суддів не дуже хочеться кричати, бо є тренера емоційні, самі знаєте, там Віталій Володимирович Мерчан, може там то суддю загнати заважає. Але воно і свесно, ну і що, ну ти йому там крикнеш, там, будеш обзивати, може нічого не каз. Так що, от таке. Дякую. Ну, бажаю.